Через підрив російськими військовими Каховської ГЕС були затоплені 102 пам'ятки культури на лівобережжі Херсонщини, ще 16 на правому березі. Такі дані оприлюднив голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Першою вода підтопила нову Каховку, а саме історичну частину міста з її кам'яними вишиванками, говорить голова Новокаховського товариства охорони культурної спадщини Тетяна Євсєєва. В Новій Каховці дуже сильно постраждали. Це спорудолітній театр, який знаходився в парковій зоні на березі Дніпра. Він був затоплений майже по дах естради водою і простояв в цій воді, напевно, тиждень. Також постраждала паркова споруда Палац культури. Він був затоплений майже по вікна. І орнаменти, які розташовані під вікнами, різьблені орнаменти, теж були в цій воді. Вежа Вітовта – єдина середньовічна споруда, яка зберіглась в Україні. Через підтоплення вона не зазнала руйнувань, адже стоїть трохи вище греблі, говорить Євсєєва. Для неї, на думку архітекторки, є інша загроза. Вона стоїть зовсім рядом з греблі плотини, і от динаміка взривів, греблі закріплена в тому березі, динаміка взривів, динаміка від от взривів при руйнуванні ГЕС і от постійних взривів, якими годує веселе і правий берег окупанти, воно, як звичайно, що башта відчуває цю динаміку. Тріщини були, були вириви в муруванні стін. Повністю під водою опинилась інша історична пам'ятка – територія Тягинського городища, говорить голова правління культурного центру «Україна-Литва» Наталя Бімбірайте. Вода затопила місця археологічних розкопок, але найцінніші знахідки за 3 тижні до початку повномасштабного вторгнення вивезли у Київ для виставки. Тут був центр дуже розвиненої цивілізації. Про що говорить? Знайдені рештки керамічного водогону, наприклад, уявіть собі, водогон і каналізація була в тому місті в 14 столітті. Це було велике торгове місто, якщо ми говоримо про Тягинь, на шовковому шляху з півдня до заходу. Наполовину під водою опинився і будинок-музей Поліни Райко у тимчасово окупованих Олешках. Представник Херсонського обласного благодійного фонду імені Поліни Райко Семен Храмцов оприлюднив відео з будинку та зазначив, що там обвалилася більшість внутрішніх стін, а фресок зберіглось 30-40%, включно зі стелями. За словами Храмцова, повністю втрачена стіна з сестрами, а також, ймовірно, не зберіглися муж-рибак, дорога в рай, зображення котів та роботи в нижній частині будинку. Головний спеціаліст Департаменту культурної спадщини Мінкультури Сергій Ємцев говорить, що пам'ятки, розташовані нижче від дамби Каховської ГЕС на лівому березі, в першу чергу постраждали через підтоплення. Це серія гмичних пам'яток, там в районі Казачих Могирів, сама Кринки, у нас кажучи, Мешківська Січ, Великий Потьомкінський острів, на якому знаходиться городище Омеща, середньовічне літописне місто. Фактором руйнування для пам'яток на високому правому березі Дніпра можуть стати процеси берегової ерозії, прискорені високою водою та швидкою течією, говорить Ємцев. Це всі наші пам'ятки археології, там, починаючи від городища Львова і закінчуючи там Станіславським городищем, бо ну, їм загрожує така ерозія. А пам'ятки, які розташовані вище від Каховської граблі, вони не постраждали в результаті високої води, а вони постраждали в тому смислі, що вони стали знову доступні. Багато об'єктів культурної спадщини, які були затоплені, які були відомі, які не були відомі науці до цього часу, вони зараз опинились в зоні, ну, де можлива активність чорних археологів. Наразі вся інформація систематизується та обробляється, розповів Сергій Ємцев. А дослідження пам'яток на Херсонщині буде можливим тільки після повної деокупації лівого берега. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Олена Ліщенко. Суспільне новини. Херсонщина.